Ми хочемо розповісти вам про літературу і про ментальне здоров'я. Про здоров'я? Так, будемо говорити про здоров'я. Ти знаєш, ти мене трохи вже лякаєш, тому що ти постійно про здоров'я. То психолога свого рекомендуєш, то там психотерапевта сходи, тобі рекомендується. Причому ти мені це, так сказати, настоїш на цьому, щоб я туди сходив. Ось, тепер говориш про книжки. Ну, взагалі, я хочу, щоб ти не боявся, не боялися зараз наші телеглядачі, а просто продовжували дивитися наш сюжет від Наталочки Чинталян. І ми поговоримо про авторську книгу Світлани Ісаєнко. І все ж таки ми пропонуємо вам не перемикатися, інформація дуже цікава. Ну, тоді що ж ми чекаємо? Давайте подивимося. Зібрати українських селебриті, розбавити атмосферу вишуканими вбраннями, декором залу. І все це заради однієї події – презентації другої авторської художньої книги лікаря-психотерапевта, письменниці Світлани Ісаєнко. Хорошо, в якийсь момент обривається ще непонятно, в яку історію. Світлана наголошує, що її місія – допомагати людям через книги, покращувати ментальне здоров'я. Ілюстрації до своїх книг авторка теж обирає самостійно, щоб частинка її мозку та душі залишалася на сторінках. Безусловно, кожен автор вносить свої корективи і він переносить то внутрішнє стан, то, що є у нього в житті, ті ситуації, нескільки змінює, все ж упаковує. Книги, которые пишем, что каждая глава, она прочувствована мной, она проиллюстрирована так, как мне бы хотелось. Поэтому это бесценно. Ну, как по мне, что то, что проецируется у меня в голове, оно переносится мной из бумаги. Новинка від письменниці про ментальне здоров'я не залишає байдужими читачів і медіаперсон, які, власне, прийшли підтримати Світлану та її роботу. Ну, я тільки отримала книгу, але, судячи з назви, вона про монстрів, з якими ми живемо. Ну, я сподіваюся, що це не мається на увазі люди-монстри, а, напевно, внутрішні наші монстри. І я, відповідно, очікую, що, можливо, книга мені дасть якісь рецепти, як краще себе розуміти, як краще з собою спілкуватися, можливо, як не дратуватися на якісь речі, які нас дратують. На жаль, ми звикли лише доглядати за своїм фізичним здоров'ям, а про ментальне інколи забуваємо. Але це надзвичайно важливо, адже ментальне від ментального здоров'я залежить усе наше життя. Я дуже щаслива, що в нас є така людина, як Світлана Ісаєнко, адже вона справді допомагає людям і дарує ментальні крила. Зустріли ми таких гостей, які нещодавно познайомилися з творчістю Світлани Ісаєнко. Чесно зізнаюся, я нещодавно познайомилася з пані Світланою Ісаєнко і мала можливість бути присутньою на відкритті клініки. Це третя клініка, яку вона відкриває в Україні. Ідучи вже до відкриття клініці, я була приємно заінтригована, тому що Світлана, окрім того, що вона психотерапевт, активна соціальна особистість, мама донечки чудової, вона ще й письменниця, вона ще пише книжки. Чесно зізнаюся, не читала першої книги. Одна з головних особливостей книги «Монстри, з якими ми живемо» – це створений саундтрек, який презентували на концерті після презентації. Я чекаю. Собі поекспериментувати і увімкнути на фоні книги цей трек, то це дасть свій значимий ефект. Деякі артисти вже очікують аудіокнигу. Що ця книга з'явиться в аудіоформаті, тому що я чоловік творчий, мені зараз більше все-таки удобніше на слух це все сприймати. Читачі кажуть, що у Світлани Ісаєнко є одна особливість – вона ніколи нікого не залишає байдужим. А тому ми впевнені, що і нова книга «Монстри, з якими ми живемо» закохає вас не один раз. Чинталяна, Аніта Копеленко, Правда тут лайв. А я вам ще раз дякую за те, що ви переглянули це відео. І я вам обіцяю, що і надалі будемо інформувати вас корисною інформацією. А ви, найголовніше, завжди будьте разом з нами, залишайте свої вподобайки і пишіть коментарі. We'll be right back.